На що витратять 42 мільйони гривень бюджету розвитку області у 2018 році? Сьогодні розповіли на засіданні постійної комісії обласної ради з питань бюджету, фінансів та податків. Також розподілили залишок коштів освітньої субвенції за минулий рік. Детальніше дивіться у наступному сюжеті. 218 об'єктів господарювання цьогоріч отримують фінансування з бюджету розвитку області, який наразі складає 42 мільйони гривень. Серед них – дошкільні та загальноосвітні заклади, лікарні, будинки культури, які потребують капітального ремонту, реконструкції чи оновлення матеріально-технічної бази. На сьогоднішню комісію винесено важливі питання, які дадуть змогу вже фінансувати навіть перед сесією. Це субвенції, які прийшли на проведення виборів ОТГ, це також розподіл коштів на соціально-економічний розвиток, бюджет розвитку, де також можуть вже починати проводити тендери чи заключати угоди для проведення робіт. Також депутатська комісія підтримала проект рішення щодо спрямування залишку коштів освітньої субвенції, з яких більше 12 мільйонів гривень витратять на придбання шкільних автобусів для дітей з сільської місцевості. Ще 8 мільйонів виділять на оснащення закладів освіти з поглибленим вивченням природничих та математичних предметів. Ці кошти можна направляти на спеціалізовані школи, інтернати, гімназії з поглибленням вивченням природничо-математичних наук. Є в нас такий ліцей в області, вони цільова субвенція з держави надходить на ці кошти. Ми формально затвердили, департамент вже ділить по об'єктах, купляє комп'ютерні класи, купляє спеціальне обладнання фізико-математичних класів для природничих класів. Всі проекти рішень, підтримані комісією з питань бюджету, фінансів та податків, будуть розглянуті на сесії обласної ради, яка відбудеться 16 лютого.